Росія нарощує військову присутність в Арктиці, заявив в інтерв'ю німецькому виданню Die Welt генсек НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, Москва активно відкриває законсервовані військові бази часів СРСР, розміщує нове озброєння і радари, а також вводить в експлуатацію новий флот криголамів. Під час навчань «Захід-2017» російські вояки тренувалися, в тому числі, в арктичних регіонах. Раніше Міноборони РФ заявило про відновлення полярних аеродромів та добудову військових містечок на крайній півночі. Крім того, у Кремлі заявили про намір розгорнути там дві нові зенітні ракетні системи С-400 «Триумф».